В цій частині будівлі розміщені спортивні роздягальні. Якраз над цим приміщенням і зірвало дах. Директор школи Ярослав Потурай розповідає, частину даху зірвало вночі. Про це йому повідомив працівник котельні. О 3 годині ранку кучугар, який був на службі, палив, почув, що шум такий, а воно дуже чути, бо це шифер почав трескотіти, він йшов на вулицю, світло світило, ще світло було. Він подивився, воно так, нараз. Перевернуло все, полетіло, затрескотіло і все, темна ніч. Він прийшов з ліхтариком ближче, подивився, зірвало, перевернуло все. Тоді 7 години він позвонив до мене, тому що 5, як світло вже не стало, він позвонив, я прийшов, передивився кругом. Все ніби цілі, вікна тільки, дах на перекриття, яке було до перекриті роздягальні. Там діти переодягаються, ми там зробили ремонт, зробили зверх, перекрили. І воно все, суцільний дах впав на низ. І от дощ був, вже все донизу тече. У школі навчається 62 дітей з Литвинова і навколишніх сіл, каже Ярослав Потурай. Директор школи показує роздягальні. Бачите, воно вже тече, жінки відра ставлять, тут от лавочка є, і от тут діти переодягаються, тут є дівчат. Бачите, воно затікає. Все, бачите, що робить. Тут тече, вже там воно протікає, і так далі, тут вже, бачите, вже мокро, і воно туди далі тече. Через негоду в селі також немає світла, каже Ярослав Потурай. Без електрики не можуть увімкнути опалення, тому у дітей сьогодні були скорочені уроки. О 16-й годині електроенергії в селі ще не відновили. Місцева жителька Ярослава Чайковська каже, вночі вийшов з ладу трансформатор. Цілу ніч то так і снігом кидало, і дощом кидало. А так тут кого нічого, ну, перегорів трансформатор, оту перегорів. Нині ще не ремонтували. Вони десь їздили на ті села, туди десь, на Божиківну Волочину, там ремонтували, а в нас ще ні, в нас ще нема світла. Які ще сьогодні були наслідки негоди на Тернопільщині, розповів речник пожежно-рятувальної служби області Сергій Данілін. Ще один випадок зафіксований в Заліщицькому районі, село Зелений Гай. Було пошкоджено покрівлю приватного житлового будинку на площі 120 квадратних метрів. Безпосередньо підрозділами Держслужби України з надзвичайної ситуації було здійснено 2 залучення на ліквідацію наслідків негоди. Вони були пов'язані з очищенням шляхів від дерев, які впали на них. Були зафіксовані в селищі Козова, а також в селі Старий Вишнєвий Збаразького району. Також, за словами Сергія Даніліна, в області через пориви вітру зафіксували падіння 26 дерев на проїжджу частину. Зокрема, це кадри патрульної поліції Тернополя з траси міжнародного значення М-12 «Стрий Знам'янка». На них видно, як дерево впало на проїжджу частину і пошкодило автомобілі. За словами речниці патрульної поліції Катерини Басалиги, ніхто не травмувався. Соломія Струс, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.